Мир Божий вам, брати та сестри, матері та друзі. Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий хай вам примножиться. Ось перпа, так ходиться на виконую цю правду. Написано, тим самим будете жити людину кожним словом, що поводить Боже. Що написано? Не спокушай Господа Бога свого. Відійди сину, бо ж написано. Господи, Богові всім клоняйся, служи одному йому. Покайтеся, бо пролизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блажені Боги Духу, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони були втішені. Блажені лагідні, бо сильно спадкують вони. Блажені голодні, бо спрагні правди, бо вони будуть нагодовані. Блажені милостиві, бо помилувані вони будуть. Блажені чисті серцями, вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синам Божими стануть. Блажені вогнені за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьбити гнати вас будуть, і будуть блудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Гнали пророків, що були перед вами. Лицар землі, коли сіль звітріє, то чи не солити її, не придасться вона вже ні на що. І ваша б на двір була висипана та потоптана людьми. Ви з-під розсвіту. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалюють світильника, що поставити його під посудину. А свічник світить на всім домі. Так нехай ваш світ світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок і закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменших заповідей, та людей так навчить, то й буде найменший у Царстві Небеснім. А хто виконає та навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу би вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Чули, що було страданню наказу, не вбивай, тобі піддає на судові. Я вам кажу, що кожен гнівиться на братство, піддає вже судові. Скар брат врага піддає Верховному судові. Скар дурний, піддає гієні огненій. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе. Залишив ту дара свого перед жертівником, і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся примирись свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі ж ти. Щоб тебе супротивник судді не віддав, я ж престольника тебе не віддав, щоб тебе дев'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не вистити останнього шеляга. Ви що сказано, чи не перелюбу? Я вам кажу, чи кожен, хто подивиться на жінку з прожитивістю, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли право око тебе спокушає тебе, його вибери. І кинь від себе, краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж двоє на все тіло твоє було кинене. Як правиця тебе спокушає тебе, війни її, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж до гіни, це тіло твоє було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не хадайся їй листа розгодового. Я кажу, чи кожен допускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить до перелюбу, то з відпущеним вибереться, то чинить перелюб. Вчили, що було страданню наказано, і клянись неправдиво, але виконав клятву свою перед Господом. Я кажу, не крестіся з усім, ані небом, бо воно престол Божий. Ні землею, бо підніжок для них це. Ані Єрусалиму, бо він місто царя великого. І клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваш совка й буде так, так, ні-ні, а ще більше не це, то те від лукавого. Чого сказано око за око, зуб за зуба? Я вам кажу, не противити злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку твою, пістави мою другу, хто хоче тебе позивати, брат сорочку, тобі віддай плаща йому. А хто сил буде тебе буде відбути подорожнє на милі одну, йди з ним навіть дві. Просто я то дай, а хто хоче позичити тебе? Тебе не відвертайся від нього. Чого сказано любити свого ближнього і навіть свого ворога? Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Прославляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас. І моліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця вашого, що у небі? Що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних? Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? І мене саме митики роблять, ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погано чи ні отак? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стежіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. Так ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож коли чиште милостиню, не сорми перед себе, як то робить лицемір, синок та вулиця, щоб бачили люди. Правді кажу вам, не мать уже нагороду свою. Ти коли чиш милостиню, знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Щоб таємна була твоя милостиня, а Отець, що бачить таємно, віддасть тобі явно.
Як молодця, не будьте к тілці міри, щоб приставати молитися псиноза, та не прихайся, паче люди, правді кажу вам, не мають уже нагород свою. Коли молодця, ви свокомірчі, начинай свої двері, молися в цей своїм, що в тайні, а отець, що паче таємно, віддасть тобі явно. Як молодця, прикрас, це зайвок, ті погани, бо думають, їм вони будуть висловлення своє велимовство. Тож не подивляйтеся їм, знає отець ваш небесний, чого потребуєте, ще раніше це ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо давацям нашим. Не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого, твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Як людям просто прожих їхні, то прості вам, ваш небесний отець. Коли ви не будете людям прощати, то отець ваш небесний не просить вам прожихів ваших. Як постите, не будьте сумні, як у тілці міри. Вони возміють обличчя собі, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають уже на урод свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а оце від своїм, що в тайні, а отець і що бачить таємний, віддасть тобі явно. Ви складають скарби собі на землі, нищить мій та ржає, де злодії підкопуються та викрадають. Хоча ж собі скарби на небі, а мій не ржає, їх не нищить, злодії в них не підкопуються та не крадуть, бо на скарб нам іде серце твоє. Око, то світильник для тіла. Тож око тебе буде здорове, то і світло тебе буде світле. Коли б то око лихе було, то світло тебе буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, яка ж то велика темрява? Ніхто до вам, панам, служити не може, бо в одного зненавидить, а друг буде любити, а витриматися одного дорослих хто. Не можете Богові служити і мамоні. Ті ж сам кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що мене їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми задягнемось. Ті ж найбільше від її життя, від одяг тіло. Поняття птахи небесні, що не сіть, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний отець і годує. Чи ж ви набагато вредніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати взросту свого бодаліктя одного? І про одяг чого клопочитись? Гляньте на полі лілей, як зростають вони, не працюють, не прийдуть. Говорю, що сам Соломон у цій славі своїй не вдягся отак, як і не з них. Коли Бог полює трапу, що сьогодні сіє, а завтра у печки вдається, Бог так задягає, стільки ж краще задягне і на вас, поливірні. Ті ж там кажу, не рвіться про час, кажучи, жучи, що ми будемо їсти, що напити, не притіло своє, що ми здягнемось. Бо всього того погане шукають. Але знає отець ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукай на перше царство Божої правди його, а систем додасться. Тож не жується про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе турбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити буде, таким же осудять і вас. Якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. І чого в оці братство не заскоку бачиш, коли лодиш у власному моці не чуєш? Як скажеш до братство, дай я вийму заскоку з ока твого, коли він колоде у власному моці. Це міра. Вийми перше колоди з власного ока, потім побачиш, як виняти заскоку з ока братвого. Не кидайтеся по псам, розбайте перелесом перед свідьми, щоб вони наступтали їх ногами своїм, вернувшись, не розшматували вас. Просіть його нам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен просто держить, хто шукає, знаходить, хто стукає і відчинять йому. Чи то серед вас є людина, що подасть своїм синові каменя, коли кліва просить гмін? А коли рибу проситиме, то подасть могадину? Тож як ви, бувши зрі, то треба добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше отець ваш небесний дасть добра тим, то проситиме в нього. То що тільки пишаєте, щоб чинили вам люди, те саме чинять їм ви, бо в цьому закону пророки. Хоч сни в ритмі, просторі в рота, широка дорога, що веде до погибелі, і неї багато ходять, осніть в рота, війська дорога, що веде до життя, і мало таких, що находять її. Тріться ваших пророків, що приходять до вас туди живі в печі, середні хижі вовки, бо їхні плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на торнині збирають, а фіг з будь-яків. Так от кожне дерев добре родить плід добрі, а дерев зле родить плід лихі. Не може дерев добре родити плод лихого, ані дерев зле плодів добрих родити. Таке ж дерево, що добре плод не родить, зрубиться та його не кидається. Тож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, йде в Царство Небесне. Але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, в ім'я Твоє ми прокували, в ім'я Твоєм демонів ми оганяли, в ім'я Твоєм чудо велике творили. І я молошую тоді, я ніколи не знав вас. Відіть мене всіх, хто чинить беззаконня. Тож той чоловік, що слухає цих моїх слів, та виконує їх. Вибіг до чоловіка розумно, що світін збудував на камені. У нас ливер, лися річки, бурізні лазі на ньому такі листі не впав, бо на камені був він заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, ніби чоловіка не впачено, що світін збудував на піску. У нас ливер, лися річки, бурізні лазі на ньому такі листі не впав, і велика була руїна його. Господь пастир мій, я ніяку нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговицьках, водить мене до води тихої, прикріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забоюсь злабити зі мною. Більше золотий посох, вони заспокоюють мене. Ти приготовив для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя до надмір пиття.
Так милість і благодь буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в Дому Господньому вовік. В ім'я Ісуса Христа всі змії, скорпіони, всі сила рожа, демони, п'єси, йдіть безодню в стадо свиней. Від кожного віруючого на кожному континенті, кожному народі, племені, язики, кінцях землі, в кожному царстві. Сліпі хай бачать, коли хай чують, німі говорять. Прокажені, очищайтесь, хвороба, рак, любі інші, відходьте геть. Нужні зовнішньої частини тіла появляється, їх нема, зуби хай появляються. Шрами сходьте від урізу ударів опіків. І мертві воскрешаєте. І в помка звичайно добра новина. І блажений той, хто не спокуситься про нього, про Ісуса Христа. Шатро розходиться на кожному континенті, серед кожного віруючого, кожному народі, племені, язики, кінцях землі. Кожному царстві. Належимо до церкви п'ятидесятниці, молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви п'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету, ставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, ставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий з протягнутою рукою, не друг, не брат не міг йому допомогти. Страда від тілом всі проходили чи бігли мимо. Прийшов Ісус і темрява пішла геть. Де Ісус, там радістю все дихає. Зимається бузень плачує, не втішиться. Підходить темрява, приходить сила звище. Там мир, там життя, куди Ісус іде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений. Сліпий, німий, безмовно сльози лив. Сліпих калік, неслися в небо стогони. Прийшов Ісус, і темрява відійшла. Де Ісус, там радістю все дихає. Зимається блаженні плащини, утішиться. Підходить темрява, приходить сила звище. Там мир, там життя, куди Ісус іде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсилі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява відійшла. Де Ісус, там радістю все дихає. Батько Божий плаче, він тішиться. Підходить темрява, приходить сила звище. Там мир, там життя, куди Ісус іде. Номер телефону, друг, запомни, чи згадай ти. Книга Єремії 33.3. І коли ти хочеш знати великі речі недоступні, які ти не знаєш, позвони до отця і відповідь прийде. Лінія вільна, даремо телефон. Кожному доступно, говорить за це. Лінія вільна, даремо телефон, кожному доступно говорить з отцем. Затримки нема. Молись, день радісного щастя, коли ти, може, падаєш, молись. Молись, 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 перед трудним подвигом молись. Молись, коли за милих просиш, за злого недруга молись. Молись, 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 перед дорогою могилою ти молись. Молись, день радісного щастя, коли ти, може, падаєш, молись. Молись, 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 за злого недруга молись.
Хмельницькому і в кухні було. По дереві ручкою написав цепочком по боках розрізав, по боках гвоздями. І як на автозаводі мити посуду імена під час опікунства. При цьому і голову мазав. Ім'я Боже буде прославлено величину в усьому світі. В Івана Зінчика фразу з Канади, що Лондон, Канада, приходило через ВЕФ-202-206. Цю фразу, хай ім'я Боже буде прославлено величину в усьому світі, по лобі. Якраз ця Social Security карточка, вона, якщо приложити отут, то вона в кінці була, в мене написано, «Пар Глоранцур Тузорс Аргат Ін Холикост». Воно міняється на Холикост. Як карточка, воно більше як храм, може, чим Соломона розтягнутий. Оці, значить, ну і дев'ятий вал, якийсь ніби будівний грам матеріал в англійській, дві, King Was, чуть не, чимось можемо нагадати, бо там в нього теж цього от, Соломона і море. Може, чимось виростало. І Захарія, третя глава, оці, завідь, один найчастіший. Ну, теж було, ну, але ж, цей карточку роблять, зроблено, вона якась бліда була, така, зараз ніби гарніше роблять їх, от, коли приїжджає людина. От. То було воно Department Health Human Services USS красним було, як нації, ніби флаг біле всередині, то наоборот робиться красним. От, і цей от, і орел, так якось профіль був. А тепер орел другий, сім таких рисок, як хвості, другий. То після того, як Холокост написав, ця карточка і прийшла з таким вже другим орлом. І Department of Health Human Services USA, а написано Social Security Administration. Було на двох мовах. Шість речень на головному пропис за 10 рублів Біблія, що за 10 рублів Ленін образ. Там не пише ні Ульянов, ні Ленін, так в нас Вашингтон, ні Хамілтон. Пише тут на грошах, там не пише. В Бабелізі вона в Сахана Баптістського просвітера і не підходить. А я зачасувався біля вального дзеркала і почув. Кажу, зайшов, буду проповідником. Я тут в церкві проповідав, ну і це ж теж проповідь. На пам'яті і сказати слова. То от, ще й десь за докторську біблію знайшов біля моста, от там, де я не раз ставлю і зірочку, і пол ставлю, і Крайст. От, там було воно на мулі. Найдена. І красним було теж, так само як красним, це Department Health Service USA, красним for doctors, для докторів. Скорочено DRS, for doctors, всередині. І їх десь переробили, може, я не читав, скільки там якісь імена є, я не сильно так читав, але мені кажеться, її переробили, може, 20 імен, 25, переробили, може, ну це доктор, може, якісь доктора, що вона найдена в ній, що як в нас, дубами праведності, то там теж по-англійськи звучить дубами праведності, а так деревами праведності говориться по-англійськи, тільки інші не зверчені. От.